Зараз цю хвилюючу мить ми передаємо диплом Книги рекордів України, які вже по праву належать тепер Архипову Денису. Вітаємо! Денис Архипов працював над тату без сну майже 3 доби. Говорить, втомлений, але мотивації було вдосталь. Перші сутки, 4 утра, начало 5-го, це було найсложніше. А далі вже відкривалося друге дихання, третє, четверте, вже нормально, втягнулись. За весь час зробив тату 9 людям. В основному це були патріотичні малюнки. Найдовша робота зайняла майже 12 годин. Закривала марафон в якості учасниці Анастасія. Її сеанс тривав трохи більше години. Підтримувала Дениса останні сутки і наважилась на тату. Патріотичне, вільна, незламна. На місці рекорд зафіксувала уповноважена представниця Книги рекордів України Анна Сафронова. Наш тату-мастер Денис встановив рекорд, і 63 години він робив тату з перервою 5 хвилин кожну годину. Почали ми о 18 годині 12 хвилині 22 січня і закінчили сьогодні 25 січня о 9 годині 12 хвилині. Підсумку також дипломом було нагороджено фонд Welcome to Ukraine, який і організував марафон. Для підтвердження світового рекорду всі матеріали будуть передані представникам Книги рекордів Гіннеса. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.